сказав. Він сказав. П'ять днів пошуку, хвилювання, надії та віри в те, що досвідчений спортсмен зможе врятуватись. І ось нарешті можна видихнути з полегшенням. Ігор Грищенко живий. Він зміг протистояти стихії і врятуватись. Доброго дня! Вітаємо вас! Ви герой України, на вас країна чекала 4 доби. Я не знав, куди йду. Я не знав, я спускався вниз, я шукав спасіння якогось. Хвилювались за нього не лише рятувальники, які його шукали, а й вся Україна. А він тримався до останнього, намагаючись вижити в екстремальних умовах високогір'я Карпат. Ще 6 січня разом з другом вирушив в гори покататись поза трасами, та через туман та снігопад чоловіки заблукали. Згодом вони розділились, товариша рятувальники знайшли швидко, а Ігорю довелось поблукати по горах кілька днів. Чоловік розповідає, спершу намагався вийти до водоспаду Шипіт, однак через погану видимість заблукав. Дві доби чоловік шукав бодай якісь позначки, які б могли його зорієнтувати на місцевості, а на третій день знайшов будиночок лісника. То ви вже останню добу чекали в тому будиночку, так? Так, будиночок мене врятував. Ось якщо б таких будиночків було більше на Україні, мабуть, би більше людей спасалося, тому що ну, без них нікуди. Я піч розтопив, дрова знайшов і потім почав грітися. Тому що я б не прожив би ще одну холодну ночовку. Тим часом протягом 5 днів пошуки не припинялись. До рятувальників долучились лісівники, волонтери, кінологи та навіть підняли в повітря гелікоптер. Тим часом Ігор двічі намагався вийти на зв'язок, відігрівав телефон, який повністю розрядився. І, на щастя, він дивом запрацював. О 16 годині 45 хвилин на пункт зв'язку частини міста Свалява надійшло повідомлення від туриста, який заблукав. Він зателефонував за номером 101 та дуже короткій розмові повідомив, що він знаходиться у будиночку лісника. Що поруч з цим будиночком знаходиться невелика річка, позначив якісь орієнтири, завдяки яким рятувальники та лісники змогли встановити, що це за будиночок і де він знаходиться, та вирушили туди на його пошуки. Лікарі дивуються, як чоловіку вдалося вижити у таких умовах, адже ті дні на Закарпатті сніжило, температура була до мінус 20, а ще лавина небезпека 3-го рівня. Зараз в екстремала обмороження нижніх кінцівок 2-го ступеню. Легені чисті, визокулярне отак дихання визокулярне чисте, снімок чистий, аналізи всі терпимі. Біохімія, маленько я питався похудання, покрутив голову, не дуже замічаю. Наразі народжений у сорочці в обласній лікарні. Медики намагаються відновити відморожені пальці ніг за допомогою судинних препаратів. Через деякий час лижника відправлять до Києва. Варто додати, Ігор Грищенко – професійний лижник-тренер, президент Асоціації екстремальних видів спорту. І чоловік каже, свою екстрим-кар'єру планує продовжити і надалі, а ще обов'язково повернутися у той будиночок, який його врятував, та залишити там деякі речі для інших мандрівників. Ця історія зі щасливим закінченням. А кількома днями раніше на цій же гембі заблукали троє спортсменів екстремалів. Одного з них, на жаль, знайшли вже без ознак життя. Ну, тим часом рятувальники дають поради, як не потрапити в халепу в горах. Кажуть, обов'язково треба взяти до уваги прогноз погоди, ну і варто порадитись з фахівцями стосовно обраного маршруту, чи дійсно він безпечний. Перш ніж вирушати в гори, рятувальники радять туристам зареєструватись в гірських пошуково-рятувальних відділеннях. Слід повідомити про напрямок, куди ви плануєте вирушити, а також про дату запланованого маршруту, його початок і закінчення. У гірських пошуково-рятувальних відділеннях також треба залишити свої дані та номер мобільного. Прізвище, ім'я по батькові, домашнього адресу. Також фахівці не радять ходити в гори самому. Група повинна бути мінімум з 4 осіб. Не забувати заряджати свої мобільні телефони, ну і, звичайно, термос з гарячим чаєм. Рятувальники можуть дати і слушну пораду стосовно спорядження, також правильного облаштування нічлігу в горах. Якщо, наприклад, мороз є, треба мати з собою кішки або снігоступи, палки зимові, льодоруби з собою мати, а порядки треба розбивати у зоні лісу, не в кулуарах, де потічок, починається потічок, і там лавину небезпечно, тому що там намітає багато снігу. Здуває з верхів. Та яку б небезпеку у собі гори не приховували, щороку тисячі лижників, сноубордистів та фрірайдерів їдуть у Карпати, щоб підкоряти гірські схили. З гемби і відрогою дуже класно. Прямо біля Шипута можна спуститися. До самого водоспаду. Супер. Треба ходити на лавинні семінари, розбиратися в проекціях схилів.
друзі катались, і я почала з ними трішки катати. Ну, я не можу сказати, що я багато катаю фрірайд, тому що треба мати набагато більше, напевно, вмінь, аніж є в мене. Але ну, це вже краще і цікавіше, коли ти там на якійсь відкритій галявині або в лісі. Але для цього треба мати відповідні вже якісь навики і відповідне спорядження. Тобто, я однозначно, чого би не рекомендувала, це те, що роблять там люди тут і на Дрогобраті, наприклад. Просто піднімаються ретраком, абсолютно не маючи навиків, не знаючи, що таке глибокий схил, який він, глибокий сніг, який він несе небезпеки. Ну і це може закінчитись трагічно. Тобто, якщо ви хочете кататись на якихось позатрасових там трасах, то однозначно знайте про це більше попередньо. Ну, направду, просто до багато років вже катаюсь на лижах, і це ж якісь нові відчуття. І коли ти перший на схилі робиш своїм поворотом малюєш рисунок на лижах по ціленні, то це незабутнє відчуття. Тут насправді дуже круте місце. По-перше, прекрасне село, тут немає такого урбанізму і індастріалу, як в інших, там Буковелі, наприклад, або в якихось інших місцях. От, тут прекрасне село і прекрасна можливість покататись по відкритих горах. Собі бачиш, така тут природа, енергетика, і тільки це може принести там справжні відчуття екстриму і життя. Засніжені гірські вершини щороку приваблюють спортсменів, екстремалів, шукачів пригод та просто охочих помилуватись природою. Гори зачаровують, втім краса може бути і небезпечна. Та попри усі застороги, любителі гір та адреналіну піднімаються на вершини, шукають та знаходять нові маршрути. Ну і, звичайно, радять іншим – не відмовляти собі в задоволенні, ставати на лижі та вирушати в гори.